Країна-агресорка знову атакувала Україну. На Одещину РФ випустила балістику. Тим часом у самої Росії проблеми. То вибухи, то, можливо, навіть радіаційна катастрофа. Невже сталася аварія на одній із АЕС? Президент України Володимир Зеленський зробив низку заяв, а у тимчасово окупованому Луганську було чути вибухи. У цьому дайджесті будемо говорити про все це в деталях. Підпишіться на Фабрику новин, поставте лайк цьому відео і починаємо. Традиційно спершу про події на фронті. Згідно із повідомленням від Генерального штабу ЗСУ, за минулу добу на передовій відбулося 130 бойових зіткнень. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 3 ракетних удари 4 ракетами, 73 авіаційних удари, застосувавши, зокрема, 101 КАП. Крім цього, здійснив 4675 обстрілів, 139 із них – із реактивних систем залпового вогню. У відомстві акцентують, найактивнішими ділянками залишаються Покровський та Турецький напрямки. Так, на останньому відтинку ворог 20 разів проводив атаки на позиції українських захисників у районах Північного, Турецька та Нью-Йорка. Завдавав авіаудари КАБами та некерованими авіаційними ракетами. А на згаданому Покровському наші воїни відбили 27 штурмів і атак в районах населених пунктів Воздвиженка, Новоселівка-1, Новоолександрівка, Прогрес, Уманське та Яснобродівка, де загарбники за підтримки авіації намагалися витіснити підрозділи ЗСУ із займаних рубежів. Крім того, російські окупанти не припиняють вдаватися до обстрілів України. Згідно із даними Олега Синьогубова, голови Харківської ОВА, близько 4-ї години ранку 19 липня Росія двічі вдарила по житловій забудові центральної частини міста Чугуїв. На жаль, постраждали 9 людей, серед них хлопчик 14 років. Перше влучання було поряд із будинком, згоріли 9 автомобілів. Пошкоджено скління вікон 9-поверхового та 5-поверхового будинків, дах та скління вікон 2-поверхового житлового будинку, а також 2 магазини. Внаслідок другого влучання пошкоджено адміністративні будівлі, скління недобудованої 5-поверхової будівлі та приватний будинок. Всі екстрені служби – це рятувальники, медики, правоохоронні органи – працюють над ліквідацією наслідків російського терору. За попередньою інформацією, окупанти вдарили по Чугуєву ракетами типу «Іскандер». Про це зазначили в МВС. Увечері 18 липня від удару росіян постраждало і місто Куп'янськ. Внаслідок авіаційного обстрілу ФАП-1500 – пошкоджений приватний будинок, 2-поверхова будівля підприємства. Далі до сусідньої Дніпропетровщини. Сергій Лисак, голова цієї ОВА, звітує. По Нікопольщині агресор бив ввечері та вночі 19 липня. Обстрілював ворог з важкої артилерії і застосовував дрон «Камікадзе». Влучив по Марганецькій та Покровській громадах. Загиблих і постраждалих, на щастя, немає. Близько півночі звуки війни стихли. І після цього в районі та області в цілому без прильотів. А по Запорізькому регіону впродовж доби окупанти завдали 447 ударів по 13 населених пунктах. За даними Івана Федорова, керманича тамтешньої ОВА, надійшло 9 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Донецька область теж під ворожим ударом. За даними голови ОВА Вадима Філашкіна, у Гродівці Покровського району внаслідок російських атак загинули 3 людини, а у Мирнограді – 3 поранених. Всього за добу росіяни 29 разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано 205 людей, у тому числі 15 дітей. Гучно було 19 липня і на Сумщині. Вночі та зранку росіяни здійснили 7 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 16 вибухів. Як повідомив керівник апарату ОВА Ігор Кальченко, у Новослобідській громаді ворог з БПЛА скинув вибуховий пристрій, внаслідок чого поранено жінку. Також був обстріл з використанням FPV-дрону. Перенесемося на південь України. Увечері 18 липня російські окупаційні війська атакували Одещину балістичною ракетою. Ймовірно, «Іскандер-М» із території тимчасово окупованого Криму. Про це повідомляють у силах оборони Півдня. Натомість спікер ВМС України Дмитро Плетенчук зауважив: «Наші оборонці неба успішно збили цю ціль». Військовий зазначив, що це знакова подія, так як кілька попередніх ракет били по портовій інфраструктурі. А у Херсоні російська армія атакувала з безпілотника бригаду швидкої. Внаслідок скидання вибухівки з дрона на автівку постраждали 2 медпрацівників. Як повідомили в ОВА, у фельдшерки та водія контузії, вибухові та черепно-мозкові травми, їхній стан оцінюють як середньої тяжкості.
Потерпілим надають необхідну медичну допомогу. Крім того, зранку російські війська вкрили вогнем житловий будинок у Білозерці. Через це у власній оселі смертельні поранення дістала місцева жителька 72 років. По цьому населеному пункту окупанти били з РСЗВ «Град», випустивши близько 40 снарядів. Про це розповів голова ОВА Олександр Прокудін. Через це пошкоджено 6 десятків цивільних будівель. Наразі відомо про 2 загиблих та 5 травмованих. Рухаємось далі. Низку важливих заяв зробив президент України Володимир Зеленський. Гарант сказав, що Україна може закінчити гарячу стадію війни до кінця 2024 року. Далі до вашої уваги пряма мова. Я вважаю, що якщо ми будемо об'єднані і будемо йти, наприклад, по формату саміту миру, ми можемо закінчити гарячу стадію війни. Ми можемо спробувати це зробити до кінця цього року. План буде готовий. Якщо він приведе до завершення гарячої стадії війни, це буде дуже правильно і дуже сильно, сказав він в інтерв'ю BBC. При цьому Зеленський підкреслив, що цей план має бути спільним із партнерами, хоча це залежить і від їхнього бажання, щоб ніхто не грався у свої ініціативи закінчення війни. За його словами, партнери мають тиснути на Росію, щоб переконати її сісти за стіл і розглянути можливість припинення війни. Знову ж таки, цитую. Це не значить, що треба відвоювати силою всі території. Я вважаю, що сила дипломатії може допомогти. Якщо тиснути на Росію, я вважаю, що можна домовитися про врегулювання і дипломатичне, сказав президент. Зеленський додав, що слабша Росія на полі бою поставить Україну у сильнішу позицію за столом переговорів. Тим часом на тимчасово окупованих територіях України було гучно. Згідно із повідомленням телеграм-каналу «Астра», сьогодні вранці 19 липня у тимчасово окупованому Луганську місцеве населення чуло вибухи. Причина – через ймовірне влучання по військових об'єктах росіян. Зокрема, постраждати від удару могло колишнє Луганське військове авіаційне училище штурманів, а також база гелікоптерів РФ. Водночас російський новинний ресурс РІА Новості із посиланням на силові структури повідомив про нібито збиття російською ППО 3 ракет «Атакамс» над Луганськом. Згодом очільник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор підтвердив удар по Луганську. За його словами, росіяни використовують територію вищого авіаційного училища як військову базу, зберігають та ремонтують там бронетехніку. А український журналіст Андрій Цаплієнко опублікував відео із ймовірною пожежею на складі в Луганську після вибуху. На території противника в ніч на 19 липня було зовсім неспокійно. Все через вибухи у Курську, які чули його жителі. Тимчасово виконуючий обов'язки губернатора Олексій Смірнов заявив, що над містом нібито збили аж 11 дронів. За його даними, падіння уламків було зафіксовано на кількох вулицях Курська. На вулиці Дружинській після падіння уламків поранення та опіки отримали 2 мешканців. На місці їм було надано необхідну медичну допомогу. Не менш тривожно було і у російській Білгородській області. Місцеві пабліки повідомляють, що у Шебекіно пошкоджено 7 приватних будинків. Посічені фасади, покрівлі, огорожі та надвірні споруди. У одному будинку спалахнула покрівля. У 2 багатоповерхівках пошкоджено скління та фасади. Також пошкоджено фасади 2 комерційних об'єктів. Осколками посічено 4 машини. Крім того, у селі Нова та Волжанка у 6 будинках вибиті вікна, посічені покрівлі та фасади і пошкоджено 2 машини. А у селі Муром у приватному будинку пошкоджено покрівлю, стальове перекриття, вікна та навіс. У свою чергу у Міноборони РФ заявили, що протягом минулої ночі російська ППО нібито знищила 11 БПЛА над Курською та 3 над Білгородською областями, а також 5 БПЛА на території тимчасово окупованого Криму та акваторією Чорного моря. Ну і фіналимо цей випуск новиною із Ростовської області. Там на Ростовській атомній енергетичній станції нібито сталася масштабна аварія і радіаційна хмара рухається вглиб країни. Цю інформацію почали поширювати вранці 19 липня у соцмережах, посилаючись на твіт людини, яка пише під акаунтом «Серх Волін». В описі сторінки зазначено, що він нібито колишній аналітик ЦРУ. Зазначається, що внаслідок аварії стався викид в атмосферу радіоактивних ізотопів радіоактивністю до 1,5 мільйона кюрі. А уряд РФ ретельно це приховує. Тим часом радіоактивна хмара рухається у глиб країни, у бік Саратова.
На це повідомлення відреагував також керівник Центру протидії дезінформації РНБО України Андрій Коваленко. Він написав, що це наслідки так званої СВО, тобто повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Цьому передував, як повідомляли в Росатомі, збій у роботі Ростовської АЕС. Через це 16 липня без світла залишилася низка регіонів на півдні країни-агресора, а також тимчасово окупований Крим. Наразі це всі новини. Я запрошую вас до коментарів під відео. Там ви можете висловити свою думку щодо побаченого та почутого. Буде цікаво послухати. Я закликаю також вподобати це відео і підписатися на Фабрику новин. На все добре!